другий корпус, перший спальний корпус, басейн, водолікувальний і лікувальний корпус. Ну, давайте трошки пройдемося по санаторію, по території. Покажу вам трошки територію. Так, кіпариси. Дуже приємно, дуже гарно. Територія, рівномірно розкидані лавочки, відсітки, вказівники. Площа, якби центральна. Там третій корпус, там адміністрація і вхід санаторій. Це пряма доріжка в центральний, в лікувальний корпус і в аптеку. Кафе-бар. Бар. Тут дискотека ввечері на цій площі. Там і на центральній була. Отут. Дядя співає, гарно співає. Бесідки. То я кажу, я так і роблю, щоб хоч що-небудь ворушитися, аби не лягати на самому ногу. Так, на ходу. Водолікувальний.